Мої вітання з Днем Незалежності. В ефірі програма «В об'єктиві» у студії я, Михайло Когут. І сьогодні, в цей святковий день, ми розмовлятимемо та аналізуватимемо період, який прожила Україна Незалежності. Незалежною це вже 24 роки в студії я, Михайло Когут. І гостем в нашій програмі є Зиновій Саляк, колишній депутат Львівської міської ради. Чому саме пан Зиновій, я хочу пояснити дуже коротко, тому що він один із тих депутатів Львівської міської ради, які ще за часів Радянського Союзу 3 квітня 90-го року над ратушею у Львові піднімали прапор України. І отже, пане Зиновій, скажіть, будь ласка, оцей момент, який ще був за Радянського Союзу, наскільки він для вас був значущим і наскільки він є значущим для вас до сьогодні? Ці роки були роками великого політичного піднесення наших львів'ян. І нашим обов'язком, першочерговим, було підняття національного прапора над ратушею Львівської міської ради. До речі, нас тоді налічувалося 150 депутатів Львівській міській раді. Серед них були і двоє працівників комітету госбезопасності, це Землянський і Ісаєв. До речі, Землянський після цього був, працював в СБУ України за Кучми. От, і нашим обов'язком було підняття національного прапора. До речі, що ми виконали 3 квітня 1990 року, за рішенням Львівської міської ради, було доручено підняти прапор. Ну, а в цей момент ви думали про те, що от за рік Україна проголосить незалежність? Ви знаєте, що воно ж, ми йшли до того і думали, що впевнені були в тому, що ми доб'ємося цього, щоб була проголошена незалежність в ті часи. Ну, якщо говорити про цю атмосферу цього моменту, та які тоді настрої панували на вулицях? Ну, це львів'яни бачили. Що тоді відбувалось? Тоді дуже багато проходило мітингів у нас у Львові. До речі, я часто їздив в Донецьк в ті часи. І дуже добре сприймали мене шахтарі. Я розмовляв шахтарями. Я хочу згадати навіть таку подію. В 1990 році я разом з Василем Кобідою і з Юркою поїхали в Донецьк на похорон шахтарів. Там на шахті за Перевальна загинули шахтарі. І ми перші привезли синьо-жовтий вінок на донецьку землю. До речі, в цей час, це коли ми були в цій похоронній процесії, наш вінок несли першим у Львові. Про ті події ми не старалися знімати, а робили все для того, крок за кроком, щоб була проголошена найскоріша незалежність. Ну, але прапор, ще офіційно Радянський Союз є, та, ну, він вже на межі розпаду в той період. Але чи було якесь переслідування, чи був супротив тому рішенню Львівської міської ради? Над рішенням Львівської міської ради тоді працювала комісія з питань національного і духовного відродження, до речі, в яку входив і Андрій Гречило. І вони підготували дуже розумне рішення. Ми залишили на нижньому флагштоці прапор УРСР, а над ратушею прийняли рішення підняти національний прапор. І прокуратура не мала підстав для оскарження нашого рішення Львівської міської ради. Ну, і якщо говорити про цей вчинок, який робили депутати Львівської міської ради, багато депутатів зараз є, які, можливо, змінили погляди після того випадку. Там були в той час, я думаю, і комуністи були. Були, безумовно. Як вони реагували? Як реагували на цю подію люди з явним прихильністю до Радянського Союзу? Ну,
в нашому львівському парламенті було небагато комуністів. Але вони... Військових були, вони її голосували. Десь біля 20 чоловік голосували проти. Нічого страшного. У нас було 150 депутатів, так що ми мали потужну силу. І, до речі, про прапор синьо-жовтий, але вже в нинішній час як під ним борються і як з ним вмирають в непрості часи на Сході, я пропоную переглянути сюжет, а потім ми повернемось до розмови. Ще кілька місяців тому ці прапори майоріли на схилах Донбасу та підтримували наших бійців на Сході. Кожне з цих полотен побувало у самому пеклі війни, про що свідчать дірки, вицвілий колір та стійкий запах палива на них. Уже цієї неділі на день прапора ці чотири стяга із зони АТО вивісять біля Львівської державної адміністрації. Ні для кого не таємниця, що занадто легко вдалась незалежність українському народу, коли, як на тарілці з золотою кайомочкою, прийшло була незалежність, всі атрибути влади, і багато людей до них відносились, ну, з такою певною легковажністю, і що так все повинно бути. А коли наступила криза, коли загроза з'явилася національній безпеці нашої держави, коли юнаки переважної більшості, які народилися вже в часи незалежності України, зі зброєю в руках захищають суверенітет нашої держави. У кожного прапора своя історія на війні. До прикладу, прапор 24-ї механізованої бригади разом із військовими перебував на Сході ще з червня минулого року. З ним вони визволяли захоплені сепаратистами міста і з ним прощались із полеглими побратимами. Для бійців на передовій це не просто полотно, а стимул до боротьби та згадка про мирне небо вдома. Разом із прапором Яворівської бригади у Львові вивісять стяги 16-ї бригади армійської авіації, 703-го інженерного полку із Самбора та 80-ї аеромобільної бригади. Символ влади, символ держави не буває зовсім іншого значення. І, можливо, і є дуже багато позитивного, що ті прапори будуть знаходитись поруч з обласною державною адміністрацією. До прапорів львівських військових формувань біля державної обласної адміністрації приєднається ще прапор Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України та 45-го полку Національної гвардії України, який дислокується у Львові. І ми повертаємось до розмови з нашим гостем. Отже, пане Зиновій, скажіть, будь ласка, а якщо дивитись назад і оцінювати теперішній час, чи очікували ви те, що Україна буде незалежною, вона є незалежною, але вона буде воювати? І станеться те, що ми зараз маємо? Знаєте, після того, як обрали колишнього президента Януковича, відчувалося, що воно дійде до цього. Тому що в мене багато знайомих працювало служби безпеки України, і військових знайомих багато є. І вони розказували, що працювалося над тим, щоб ослабити наші ці структури. Ну, а на вашу думку, коли от в Україні стався цей момент незворотній, який склав подальшу долю всієї країни і з цього вийшла оця війна? Після Майдану, останній Майдан. Ну, але якщо аналізувати весь період незалежності України, хто, мабуть, на вашу думку, зробив щось не те задля розвитку країни, задля утвердження її незалежності? Я вважаю, що кожен з президентів допускав якісь помилки. От. Ну, а за останнього екс-президента, не хочу згадувати його прізвище вже, взагалі була розвалена Служба безпеки України, була розвалена наша армія. І воно йшло до того, що здали Крим, і після цього почалася війна. Ну, якщо повертатись до подій 90-го року безпосередньо учасником, якого ви були, скажіть, будь ласка, тоді, в той час, на Львівщині, у Львові проходило багато, починалось таке національне відродження. На вашу думку, що посприяло цьому? Це слабкість радянської влади, це
покращення, не знаю, усвідомлення українців, що вони українці? Ну, в ці роки, в останні роки 90-х, останні 10 років, якраз почався розпад російської Петровської імперії. От. І від, під впливом національно-патріотичних сил, до речі, сьогодні треба згадати і покійного В'ячеслава Чорновола, братів Горинів, Геля, Ірину Калинець, Ігора Калинця, Ігора Влоха, який тоді рухом керував. От під керівництвом цих, можна сказати, патріотів України і почалося це національне відродження. Ну, а як воно відбувалося? Що люди в той час вони робили для того, щоб добитися своєї незалежності? Було. Ми створювали по підприємствах, до речі, ще працюючих, працював на підприємстві, яке було підпорядковане в Москві. І ми створювали там осередки руху. З того і почалося. Ну, а не було якихось перешкод? Були, безумовно. Ну, як це проявлялося? Були, перешкоди були. Я особисто, мене за створення осередку перевели на інше місце роботи. Я судився, 10 судових засідань пройшов. Але відновили мене судом на попередньому місці роботи. Були переслідування, безумовно, не тільки мене, але багатьох наших і депутатів. Це були не поодинокі випадки? Не поодинокі випадки в ті часи, так. Ну, а хто це, цим займався? Це міліція, це всі потрохи? Всі потрохи. На кожному підприємстві були і агенти КГБ, вони там займалися. Були секретарі партійної організації. Це була відповідно відпрацьована, готова структура, яка слідкувала за нами. Але нас назад ходу вже не було. Ну, а якщо говорити і згадувати про 24 серпня 91-го року, звідки, от як ви дізналися про фактично історичне рішення Верховної Ради? Які у вас були відчуття тоді? Зі Львова виїхала велика кількість депутатів Львівської міської ради в Київ тоді. Я особисто був 3 дні під Верховною Радою. От тут навіть в мене зберігся документ, бачите, з 91-го року, журнал «Україна», де я під Верховною Радою. Ми знали, що прапор буде піднятий над Верховною Радою. Дуже, ну, біля, я думаю, що якраз під час підняття прапора десь було біля 50 тисяч народу там під Верховною Радою. Ну, але там і була поліція, та, яка фактично державна поліція країни, яка вже помирала в той так, час. Так, було. Було, безумовно. Але я... вони робили... Міліція виходила десь біля 8 години, а я в 7 ранку вже був під Верховною Радою з транспарантом. І вони нічого не могли зробити. Я мирно стояв, навіть не брав з собою ні канапок, ні води, так стояв. Я вам дякую за те, що завітали до нас в студії. Ми в другій частині нашої програми продовжимо тему незалежності України.